Листопада, четвер, Думська ТВ працює наживо. Говоримо про головне в студії Олександр Новицький. Та Алла Єсіна, доброго вечора. Ну, як кажуть, на зло рекордом, таксисту і всім іншим. Уряд Російської Федерації ввів обмежувані економічні заходи щодо фізичних та юридичних осіб України. Про це будемо говорити саме зараз. Політолог Ярослав Католік долучився до нас в студії. Ярославе, вітаю вас. Добрий вечір. Перш ніж почнемо розмову, нагадаю нашим телеглядачам, традиційно відкриваємо лінії для голосування. І наше питання сьогодні так само стосується санкцій. Сформульовано воно наступним чином. Санкційний список Росії – це три варіанти відповідей: політичні технології, міжнародна провокація, безглуздя. Ну і давайте почнемо з інформаційного матеріалу, який підготували наші кореспонденти. Уряд Російської Федерації ввів обмежувальні економічні заходи щодо фізичних і юридичних осіб України. Вони стосуються 68 українських компаній і 322 громадян, серед яких судді, депутати Верховної Ради, українські бізнесмени та чиновники. Зокрема, санкції введені відносно глави МВС України Арсена Авакова. У список санкцій також увійшли колишній прем'єр-міністр Арсеній Яценюк і колишній лідер правого сектору Дмитро Ярош. Старший син президента України Олексій Порошенка, лідер Батьківщини Юлія Тимошенка, керівник Свободи Олег Тягнибок, Олег Ляшко, секретар РНБО Олександр Турчинов, голова Верховної Ради Андрій Парубій, генпрокурор Юрій Уценка та інші. До списку потрапив і одеський нардеп Олексій Гончаренко, який вже відреагував на дії Росії. Скажу так, я не знаю, що там можна було заморозити у мене особисто, але я задоволений попаданням у цей список. Це означає, що все, що роблю, правильно. Через рік будуть вибори до Верховної Ради, і Путін, як ніколи, до речі, зі своїм списком санкцій. Він сам допоміг українським виборцям визначити для себе наступний склад Верховної Ради. Відзначимо, в уряді Росії заявили, що рішення про введення контрсанкцій було ухвалено у відповідь на дії України. Зокрема, в травні цього року президент Петро Порошенко ввів в дію рішення Ради національної безпеки та оборони, яке розширило санкції щодо юридичних і фізичних осіб, пов'язаних з північним сусідом, а також продовжив дію обмежувальних заходів, введених в попередні роки. Повертаємося в студію. Це прямий ефір телеканалу Думська ТВ. До нас телефоном приєднався Іван Винник, народний депутат України. Доброго дня. Доброго вечора. Перепрошую, вечора. Саме так. Пане Іван, наскільки ви вважаєте суттєвим попадання чи не попадання у цей санкційний список і що загрожує тим, хто в ньому вже є? Ну, чесно кажучи, питання взагалі не стосується події, яка відбулася. Росія для себе виділила перелік осіб, які, на її погляд, в політичній або економічній сфері загрожують російським агресивним інтересам в Україні. Особи, які туди попали, тим чи іншим чином, на думку Російської Федерації, не цікаві або не потрібні Російській Федерації. Якщо говорити про окремих осіб Комітету національної безпеки та оборони, напевно, вони це потрапили в зв'язку з активною позицією в законі України про деокупацію, де Росія була визнана агресором з відповідними юридично-правовими політичними наслідками для цієї держави. Не можу не згадати роботу над законопроектом про національну безпеку, де відповідні норми реформували українське законодавство по стандартах НАТО, і це дозволяє Україні наполягати політично-дипломатичними методами саме на активному просуванні питання інтеграції. Я б не слухав різних диванних експертів, які говорять, що це нібито якимось чином може вплинути на політичне поле. Особисто для мене це є твердженням того, що шлях, яким я, наприклад, я особисто рухаюся в частині захисту національних інтересів в порядку відсічі і стримування російської агресії, формування відповідної нормативно-правової бази є правильним, і треба його продовжувати, не більше того. Таким чином, дійсно, як сказав пан Гончаренко, депутат Верховної Ради, що він дуже гордий, що попав у цей список, і господин Путін правильно зробив, таким чином, дозволивши виборцям визначитися,
ще раніше, чим починаються перегони, хто повинен бути в складі Верховної Ради. Так чи ні? Ви підтримуєте цю точку зору? Ну, до виборів Верховної Ради ще рік, власне. І Україна молода демократія, у нас динамічно розвивається громадянське суспільство. Я б не пов'язував до особисто попадання в цей список якоюсь перевагою або не перевагою на майбутньому парламентському вибору. Особисто для мене це, безумовно, не викликання якихось там негативних емоцій. Це гідна оцінка діяльності мене як секретаря комітету на безпеки та оборони. Але ще раз наголошую, що для мене перш за все це стимул працювати в тому самому ключі і продовжувати в тому самому напрямку, а саме робити все необхідне для звільнення окупованих територій, для відновлення територіальної цілісності, для отримання Україною всіх компенсацій та репарацій від Російської Федерації за ці речі, яка вона вчинила проти України. Дякую вам, дуже дякую, пан Іван Винник, народний депутат України, був в нашому ефірі. Рухаємося далі. Повертаємося до нашого гостя у студії. Це Ярослав Католік, політолог. Ярослав, як можна використовувати свою позицію в цьому списку або поза нього? Я б хотів, по-перше, зазначити, що сама поява цього списку це є такою відповіддю Росії на дії України. Тобто, вони Росія... дуже люблять дзеркальні, так, такі? Ну, це так. Розумієте, в чому питання? Це навіть не зовсім дзеркально, тому що список Росії він виявився набагато більшим, аніж список України. Але тут питання в іншому, що вони просто наслідують, вони копіюють, вони не видумали нічого оригінального. І це, перш за все, є сигнал для внутрішнього попиту, для самих росіян, щоб в них склалося враження, начебто Росія щось там контролює, чи Росія може хоч щось там зробити Україні. Тому що Україна там її обіграла, там обіграла, там обіграла, а Росія майже нічого не може зробити у відповідь. Тому, перш за все, це саме... Саме я розцінюю, як така картинка для росіян. Зараз послухаємо думку одного з тих, хто потрапив до цього списку. Олексій Гончаренко, народний депутат України, з нами телефоном. Пане Олексію, вітаю вас. Вітаю вас. Пане Олексію, особисто для вас потрапляння у цей санкційний список, що означає? Тут не міняється, єдиний з представників нашого ворога з'їзду. Понятно, что в этом списке 300 спартанцев, там сколько, 322 человека, это все те люди, которые достали Путина больше всего, поэтому приятно быть в таком списке. На вашу думку, за яку саме діяльність вас включило в цей список? Ой, сложно сказать. Мне же там и по поводу моей работы в Парламентской ассамблее Совета Европы, и Сирии, больше всего, конечно, помню, это Одесса и 2014 год. Когда сорвались все планы, и строить войну еще в Одессе, при моем непосредственном участии эти планы все сорвались, поэтому с тех пор они меня очень не любят, в кавычках. Напомню, полтора года назад там планировали мое похищение, двое людей, один из глава фракции блока в Хримасском райсовете. В итоге, когда они были задержаны из ГУ, спасибо нашим спецслужбам, Россия их выменяла, то есть забрала этого господина, поменяла на украинских военнопленных, и все понятно, откуда исходила вся эта идея и желание. Потому что я никакой сбор для этого уже давно понял. Наявність вашего прізвища в цьому списку якимось чином вплине на ваше життя и на вашу діяльність? Ну, сьогодні мені це дуже підняло настроєння і добавило красок сьогоднішнього дню. Тому, в принципі, хорошо. Ну, а в цьому, по поводу цього собственного списка, це скорее істерика от Путіна. Последние месяцы он терпит поражение за поражением. Сейчас Ассамблея Совета Европы, сейчас ВСО, резолюция Европарламента. То есть ничего позитивного не видно. И понятно, что в этой войне, которую Россия начала против всего цивилизованного мира, рано или поздно она проиграет. И другого варианта нет. Поэтому начинают видеть какие-то физические действия, замораживать себе счета. Ну, это смешно. А коли ви востаннє були на території Російської Федерації? Пане Олексію, ви нас чуєте? Я так вважаю, що ні, тому що є такий сигнал, да, і це означає, що сигнал прирвався. Давайте повернемося до цього. Якщо я не помиляюсь, у Одесі вже був один персональний ворог, але ж це було
За часів Другої світової війни це був Марінеско, який був особистим ворогом Гітлера номер один, якщо ви пам'ятаєте це разом зі мною. Чи має це якісь наслідки? Чи може він бути любий член цього списку, люба особа з цього списку, чи може вони бути під, я не знаю, охороною, чи варто їм чогось боятися? Ну, можна додати ще одну людину, яка говорила, що є особистим ворогом Путіна, це Міхаїл Саакашвілі. Він також говорив про те, що він особистий ворог Путіна, і сам Путін начебто про це неодноразово заявляв. Тому Одеса навіть, ну, Одеса багатьох дратує, скажімо відверто. Стосовно вашого питання, ну, дивіться, як на мене, то тут говорити про те, що ці заходи Росії можуть якимось чином серйозно вплинути на економічний там стан українців – ні. Осіб з цього списку, якщо вони на четвертий рік війни не вивели свої активи з території Російської Федерації, то да, то це їх проблеми. Це їх проблеми, і вони можуть потрапити під цей пресинг зі сторони Росії. Зокрема, вони, Росія фактично забороняє цим особам, якщо в них є активи на території Російської Федерації, виводити їх з цієї країни. Тобто і користуватися коштами там, і так далі. Тобто, якщо людина свідомо веде діяльність проти Російської Федерації, незважаючи на те, що четвертий рік іде війна, да, дійсно, це їхні особисті проблеми. Цікаво, чим вони думали, чому вони підтримували фактично ворога. На ваш погляд, як мають відреагувати європейські партнери наші на ось ці дії Росії, враховуючи те, що в цьому списку є навіть один міністр? Я не думаю, що це викличе якусь серйозну реакцію. Це, мабуть, буде якийсь ще один рядок в заяві Європейського Союзу, де вони скажуть, що вони викликають, ну, виказують стурбованість нелогічною і непрагматичною поведінкою Російської Федерації. Ну, тобто це таке, буде лише така фраза чергова, діжурна, да, як кажуть, вона ні до чого не призведе. І паніки, істерії з цього не буде. Всі прекрасно все розуміють і з посмішкою дивляться на цей список. Питання в іншому, що насправді сама поява такого списку – це є досить такою показовою річчю з двох причин. Перше, тому що є люди, які, ну, дійсно працювали проти Росії, і для них це зараз певне визнання. Да, того, що вони все ж таки свою діяльність дошкулили Росії. Я нагадаю, що в списку, там, окрім народних депутатів України, міністрів, членів РНБО, є також і один політтехнолог, це мій колега. А хто саме? Здається, його звати В'ячеслав Голобуцький. І він відомий в першу чергу тим, мабуть, за що його включили саме до цього списку, це те, що він робив якісні фотожаби, смішні фотожаби на Росії, висміював російську агентуру, російські агітаційні заходи, які проводилися і так далі. Тобто він фактично протидіяв російській агресії інформаційній, і я думаю, що саме за це його в цей список і включили. Тому що, ну, я не бачу інших причин, чому б це мало так відбутися. Тобто, повертаючи свої тези, є люди, які хочуть в цей список потрапити, тому що це є визнання і це, ну, в Україні наразі це модно, да? Тобто ти свою діяльність, це доказ своєї діяльності. Таким чином Росія лояльних до себе депутатів та членів уряду показує українцям, що ні-ні-ні, вони не з нами, а насправді це агенти Кремля. Ось це якраз друга теза, яку я хотів сказати. Це такий, знаєте, собі закон бокса. Якщо ти слабкий, ти кажись сильнішим і навпаки. Але ж він не працює, коли ти робиш не так, як предсказує цей закон. Так, я думаю, що в Росії чудово розуміли, яку реакцію викличе подібний санкційний список в Україні. І я думаю, що серед тих людей, які дійсно протидіяли серйозно Росії, туди потрапили деякі, скажімо так, політики національного рівня, яким вигідно, щоб їх вважали, що вони не прокремлівські. І як ми бачимо сьогодні, ці політики, вони вже в Фейсбуці, в заявах, в коментарях вже говорять про те, що ось бачите, це якраз таке підтвердження, що... А кого можете назвати? Це сьогодні така легалізація такої шпигунської мережі. Ну, я не можу стверджувати, да? Однак на вашу сьогодні, думку, на вашу особисту, на мою особисту персональну суб'єктивну думку. Оцінку, сьогодні з такими заявами вийшла Юлія Тимошенко, яка почала звинувачити Петра Олексійовича Порошенка в тому, що він начебто саме і закидував їй оцю прокремлівськість. А начебто цей список санкційний, він який підтверджує, що начебто вона зовсім не є агентом Кремля і не її діяльність. Ось бачите, панове, ось бачите, так? Ну, так. Да.
бачите, сама ж Росія показала, що я їхній ворог. Як тепер можете не довіряти їм? Так тобто... що ж виходить, 322 особи, вони агенти Кремля чи таки люди, які борються проти Кремля? Я думаю, що там 97%, можна навіть 99% – це люди, які дійсно свою діяльність довели, що вони протидіють Кремлю і кремлівській агресії. 1% вона Юлію Володимирівну залишила? Ну, може вона одна, а може там ще є декілька там бізнесменів чи політиків і так далі. І є ще один аспект цієї проблеми, що є люди, які вкрай не зацікавлені в тому, щоб потрапити до цього списку. Наприклад, ми можемо згадати відомого діяча Симочка, да? Який фактично Росія могла б цих людей, яких вона реально знає, що вони в них є або активи на території Росії, або вони, в них або в членів їхніх родин є російські паспорти, або вони є дійсними агентами Кремля, не якимось там потенційними, які можуть... Дивіться, якщо є паспорти та громадянство Російської Федерації, то це є така проблема. Якщо хочеш, збирайся, їжджай, де в тебе паспорт прописаний. Я так вважаю, що на них ніякі санкції не будуть діяти. Ні, будуть діяти. Дивіться, взяти, наприклад, того ж Симочка, да? Який є заступником зовнішньої розвідки, якщо мені не зраджує пам'ять, України. І він має, його дружина, як мінімум, має російське громадянство. Ми розуміємо, що, скоріш за все, таке громадянство є і в нього. І таким чином... Але ж це не факт. Це не факт. Але те, що в його дружини є паспорт, це майже 100% вже інформація. Так дивіться, якщо людина обіймає такий серйозний пост, і якщо ця людина або її близькі оточення мають зв'язки з Росією, або навіть активи в Росії, то фактично ці люди, вони можуть піддаватися шантажу і погрозам про те, що їх... Ну, є певні речаги впливу. Так, звичайно. І, тобто їх можуть змусити закрити очі на якісь речі, або прийняти якісь вигідні Росії рішення, і так далі. Тобто неочевидним наслідком цього списку, це була проведена робота стосовно того, щоб всі особи, які потенційно в нього могли попасти, щоб вони якби призадумалися. І я сподіваюся, що вони зроблять висновки з цієї справи, і що ті активи, які ще в когось, мабуть, там залишилися в Росії, що вони будуть виводитися. Угу. Так, які наслідки цього кроку можуть бути на міжнародній арені? Та фактично ніяких. Тобто, ці особи, скоріш за все, їм буде небезпечно приїжджати в Росію. Будь-яка територія, де діє російське законодавство. Да? Ну, щось мені підказує, що більшість людей з цього списку давно вже не їздять до території Російської Федерації. Звичайно, тому ніяких серйозних наслідків я взагалі не передбачаю. А тих, хто продовжують їздити до Росії, в списку відсутні? Мабуть, що так, тому що, навіщо їх так відразу... проявляти. Так? А в чому тоді сенс цього документу? Для українських політиків, бізнесменів, які в цьому списку, він аж ніяк не важливий, адже вони і без того давно не відвідують територію Російської Федерації. Європейські партнери особливо на це не відреагують. Для кого цей список? Для внутрішнього Житку? Да, це для в першу чергу для росіян, щоб вони бачили велич Росії, що Росія може щось там, якісь там рішення прийняти, щось там комусь загрожувати. Там, це знаєте, як в Росії була істерія, коли на вході в заклади громадського харчування висіли плакати про те, що Обамі вхід заборонено, там Меркель вхід заборонено. Тобто це такі от нелогічні і абсурдні речі. Але разом з тим ми маємо розуміти, що це може бути таким певним сигналом для всіх тих, скажімо так, не знаю, чи можна сказати, агентів Кремля, чи осіб, які потенційно співпрацюють з Росією, що вони повинні або перестати діяти так, як невигідно Росії, або починати виводити активи, якщо і знову-таки це треба буде їм йти і спілкуватися з Кремлем, намагатися якимось чином владнати ситуацію. Тобто не таким неочевидним проявом цієї ситуації те, що дається сигнал всім потенційним прибічникам Росії, що в разі чого Росія включить їх до цього списку, і їхня кар'єра фактично в Україні, скоріш за все, буде завершена. У мене є таке запитання. Давайте від цього списку, мені здається, що ми максимально розкрили цю тему і більше додати майже нічого. Давайте так, що відбувається в Росії? Ми бачимо, що за дуже короткий термін часу два таких, дійсно зухвалих таких з викликом до спільноти теракта
Перший – це на території Криму, інший – зараз ми бачили десь там у центрі Росії, і це був такий дуже зухвалий напад, це теракт у прийомній ФСБ. Як це можна прокоментувати, і чи є це частинами одного ланцюгу? Я думаю, що це є частина ланцюгу, однак дуже часто люди перебільшують значення цих факторів. Я вважаю, що це особисто, ну, особисто моя точка зору, що це є просто проявом тієї агресії і неадекватності, яку провокує Росія і яку вона транслює всіляко по своєму телебаченню. Тобто це є таким проявом тієї пропаганди, яку веде Росія. Жорстокість, ми кидаємо виклик всьому світу, ми кинемо ядерну бомбу, ядерне пепелище. Але ж вони, як в боксі кажуть, пропустили кілька ударів. Звичайно, пропустили. Тому я говорю, що це просто є частиною пропаганди, на яку вже мало хто звертає уваги, тому що вже всі звикли до неадекватності Росії і російського телебачення. Однак, як ми бачимо, молоді люди, а це були молоді люди, в першому випадку в Керчі це був 18-річний юнак, да. А в іншому випадку це був 17-річний хлопець, який, власне, і загинув під час того теракту. Тобто я не бачу, що це якісь спецслужби там і так далі, бо ну, це не схоже. Однак є більш серйозні речі, це вихід Росії з договору, чи невиконання Росії договору про уникнення зброї дальнього і середньої відстані там, і так далі. Оце серйозно, це серйозний виклик світу, і це реально ті дії, які Росія намагається показати, що вона неадекватна, настільки неадекватна, що давайте всі зі мною підходьте і говоріть, давайте ми якось будемо враховувати мою точку зору. Почули вас, дякуємо за те, що долучилися до роботи Думської ТВ. Ярослав Католик, політолог, був нашим гостем. Зупиняємося на кілька хвилин, після того продовжимо роботу, залишайтеся на Думській ТВ, будемо цікаво.